в Україні відновиться спека, і це знову буде висока ймовірність сильної спеки. Ну, принаймні, в нашій сьогоднішній розмові з кліматичною зброєю, ну, ми можемо якби поставити крапку. Ми навіть з вами в сьогоднішній розмові говоримо про якусь високу ймовірність пустелі на території Чернігівської області. Закінчиться війна, і військова метеорологія стане однією з найцікавіших, я думаю, і найтаких престижніших професій. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я з Вокщек, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо популярні міфи та упередження із різних сфер нашого життя. І сьогодні у нас в гостях Наталка Діденко, синоптикиня та метеорологиня. Наталко, вітаю. Вітаю вас також. Так, цьогоріч в нас була аномальна спека, і це породило велику кількість конспірологічних теорій, зокрема, і про те, що це все нібито кліматична зброя. То що ж все-таки провокувало таку високу температуру цього літа в Україні? Ну, не знаю, що почати, чи з кліматичної зброї, чи з архіву. Ну, я хочу сказати одразу, що спека була надзвичайна, спека була сильна, це правда. Ми всі говоримо в основному зараз про липень, який нам пригадується, тому що ми живі люди, і ми це найбільше відчули. Але, наприклад, якщо звернутися до такої сухої і байдужої статистики, то червень, за інформацією ВМО, Всесвітньої метеорологічної організації, був відзначений як найтепліший червень на усій земній кулі за всю історію метеорологічних спостережень. Що стосується липня, звичайно, була, як я вже сказала, надзвичайна спека. Ну, про кліматичну зброю я навіть не знаю, чи тут треба сміятися, чи просто спокійно це розвінчувати. Напевно, будемо спокійно розвінчувати. Ніяка це не кліматична зброя, хіба що дуже якась вже надзвичайно таємна. Але все ж таки, я думаю, якби була надзвичайна ця кліматична зброя, то принаймні показники перевищували б багаторічні рекорди. А так ці рекорди спостерігались в Україні, але це було, наприклад, ну, для якогось конкретного дня ця температура повітря була найвищою за всю історію спостережень. Але наступний день, ну, умовно кажучи, вже був нормальний. Тобто 38, 39, навіть 40 градусів вище нуля для України це не є, ну, якоюсь надзвичайно, ну, наприклад, якби це у липні випав сніг. Ну, тут би ми вже говорили про точно якусь кліматичну зброю. А ось така температура повітря, вона дуже висока, від неї дуже потерпають всі, і люди фізично, і економіка, і так далі, і так далі. Але, ну, такого, щоб виходило за якусь таку, ну, умовну червону лінію, цього не було. І, наприклад, раніше оці 40 градусів, вони більше спостерігалися, ну, зрозуміло, у південній частині і у східних областях, тобто сезони, які належать до більш континентального клімату. І, ну, зрозуміло, що у континентальному кліматі завжди більше ці контрасти і завжди ця вища температура повітря. Вже ці плюс 40 докотилися і до центральних областей, хоча центральні – це теж дуже відносно. Є, наприклад, Вінницька, є Дніпропетровська. Це вони зовсім різні, до речі, по кліматичним характеристикам. Ну, і до Києва також. Тому говорити про кліматичну зброю, ну, ми взагалі, ну, в принципі, не компетентні в цьому питанні, але я не залишаю, напевно, і 1% на таку теорію. Ну, 1% – добре, хай буде. Так, тобто ми говоримо про якийсь помірний зріст, поступове зростання температур до підвищення до якихось нових рекордів. Можливо, можливо. Останніми роками, ну, зараз же, ну, така дуже популярна і вживана тема про зміну клімата і, ну, саме зміну в бік підвищення, так, в бік потепління. І тому справді щороку ми це помічаємо, що стає тепліше або гарячіше. Але, знову ж таки, поки що за ніяку червону лінію це все не виходить. Для того, щоб зробити такі серйозні висновки, потрібні, ну, дуже серйозно проробити цю тему. Які середня, яка була температура повітря, ну, от, наприклад, в червні, тоді в липні, тоді розглядається літо, потім загальний рівень річний, і тоді робити якісь висновки. Я вже не кажу про те, що взагалі вся історія метеоспостережень, вона настільки мізерна в порівнянні з, ну, в історичному контексті, що, знову ж таки, дуже складно зараз говорити. Зараз так, зараз період, коли, ну, щороку трохи підвищується температура повітря. Але, знову ж таки, зараз ми, от, наприклад, спостерігаємо
абсолютно нормальну, помірну таку синоптичну ситуацію і нічого такого немає. Хоча, принагідно хочу сказати, що ось з 16-го, 17-го, 18-го і аж навіть до Дня Незалежності до 24 серпня в Україні відновиться спека, і це знову буде висока ймовірність сильної спеки. Ну, що нас буде рятувати, це те, що ночі в серпні вже зовсім інакші. Вже нема цих тропічних так званих ночей липневих, і тому вже так на це буде не відчуватися. Тому я думаю, що на цьому тему, ну, принаймні в нашій сьогоднішній розмові з кліматичною зброєю, ну, ми можемо якби поставити крапку. Так, безперечно. А от ви згадали про поки що, ми не можемо говорити про якісь системні сильні зміни. А от якщо говорити про прогнози в контексті глобального потепління, як скоро нам очікувати більш глобальних змін? Тобто, чи можливий от там в контексті там декількох наступних років, чи ми більше говоримо про десятиліття, про зміну там клімату, наприклад, рух від помірного до більш якогось там посушливого? Чи про це ще поки рано говорити, або ж навпаки, ми вже зараз маємо до цього готуватися? Ну, готуватися ніколи не пізно, особливо в якомусь глобальному контексті. А якщо почитати там якусь літературу, коли кричать, що там пустеля насувається там на Чернігівську область, то ну, перебільшувати не треба і піддаватися якійсь паніці, але якісь речі треба, звичайно, продумувати. Хоча, ви знаєте, природа часом себе настільки неймовірно поводить, цікаво і розумно, ну, і дуже часто розумніше за людську діяльність, я не іронізую. Так, наприклад, той же приклад, ну, Каховки і Каховського моря, всі просто переживали, що там буде якась жахлива взагалі ситуація влітку. Так, а там утворився новий там, цей ліс. Відновився це зелене море, так би мовити, рослинне. Але що стосується прогнозу, це взагалі хороша така тема, і я дуже її люблю, і завжди щороку я якби з кимось обов'язково, хоча б один раз про це говорю. Ну, от метеорологія зараз вона отримала неймовірно високий розвиток. Дуже. Навіть я б десь так співмірною стоматологією, скажімо так, хто пішов дуже. Тому що насправді прогнози оці короткострокові, ну, якими ми користуємося там щодня, вони десь досягають за статистикою 85-95%. Це неймовірно багато. Це просто, ну, виходячи з людської натури, що синоптики завжди помиляються, там ці всі безкінечні анекдоти про синоптиків, там, ну, це, звичайно, розвага, це все дуже приємно, можна посміятися. Але насправді, якщо серйозно, дуже високий відсоток прогнозу. Але це прогноз на 1-3 доби. Прогноз тенденція або орієнтовний прогноз, як ми кажемо, десь 5-7 днів, можливо, до 10 днів. Ну, з натяжкою, як то кажуть, можна довіряти, принаймні орієнтуватися. Все, що стосується подальших прогнозів на місяць, на сезон, на рік, на Пасху, на Різдво, ну, на мою думку, я підкреслю, на мою думку, на ці прогнози взагалі не варто звертати уваги, окрім науковців, справжніх, які їх розробляють. Честь їм і хвала за їхнє терпіння. І очевидно, що прогрес іде далі, і колись, можливо, ми будемо знати прогноз на місяць і прогноз на сезон. А вже що стосується прогнозів, ну, про які ви згадали, там на десятиріччя чи сторіччя, ну, можна прогнозувати, очевидно. І, наприклад, але зараз я так розумію, що всі прогнози базуються на поточній ситуації. От, наприклад, останні 5 років спостерігалася тенденція до підвищення температури повітря, тому ми робимо висновок, що вона й далі буде підвищуватися, і там справді пустеля прийде в Чернігівську область. Я б не поспішала з такими висновками. Звичайно, ну, я, наприклад, метеоролог, а не кліматолог, так? І це різниця, тому що завжди часом мені задають такі питання, які треба задавати кліматологу, а я кажу, ну, розумієте, ну, знову ж таки, якщо так ви зараз оці медичні порівняння, ну, якщо вам потрібен стоматолог, ну, ви не підете до невропатолога, ну, там, умовно кажучи. Тобто, все одно спеціалізація є.
І в метеорології, в тому числі, є синоптики, це я їх називаю дільничні лікарі, тобто це люди, які видають щоденні прогнози погоди, які є, обслуговують громадян і там економіку, наприклад. Так? Це ці прогнози, про які я говорила, там доба, три доби. А що стосується таких глобальних речей, ну, звичайно, є такі інститути. Ну, у нас також є гідрометеорологічний інститут, і там також розробляються довгострокові прогнози. Ну, але враховуючи теперішню ситуацію, ну, взагалі, в принципі, фінансування метеорології завжди було недостатньо. І надзвичайно малим. А зараз то, ну, тим більше в таких важких умовах під час війни зрозуміло, що наука і так пасе задніх, а вже метеорологія, ну, тим більше. Так, і от якщо якраз в цьому контексті говорити про технології, які застосовуються, наскільки вони відрізняються в Україні і світі, і як ми теж, можливо, адаптуємось до нових умов? Наприклад, в багатьох сферах ми можемо бачити вплив штучного інтелекту, чи є він в метеорології? Ну, метеорології, ну, якщо говорити, це сучасний штучний інтелект, який отримав таку якусь моду, поштовх, це буквально, мені здається, нещодавно, то, ну, напевно, ні. Але що стосує... А якщо про базові алгоритми, от, де застосовується що, саме робота машини там для більшої автоматизації? Ну, це, звичайно, що це було, ну, прекрасно. Але справа в тому, що, наприклад, ті схеми і моделі, якими користуються там американські синоптики, англійські синоптики, французькі синоптики, фінські синоптики, українські синоптики, вони всі однакові. Є досить багато прогностичних, професійних, я підкреслюю, професійних моделей прогнозу погоди. І вони все, на щастя, зараз всі є в мережі, тому що я колись, коли працювала в гідрометцентрі, ми там малювали червоними олівцями там і тягнули там якісь ці фронти, ну, тобто це все було вручну. Зараз це все є в інтернеті, і всі ці схеми моделі, і українські синоптики, і, повторюю, синоптики країн, які мають набагато там, наприклад, більший якийсь там розвиток економічний, вони всі однакові, і всі прогнози це одного рівня. Не тому, що я там захищаю українських синоптиків, а так, я їх захищаю, звичайно, але це просто об'єктивно. От синоптика – це та професія, коли ти навіть би, ну, хотів змахлювати, чи хотів би, ну, якби, якось не точно чи не професійно виконати. Це неможливо. Просто є моделі. Інше питання, яким ти моделям більше довіряєш. Ще така цікава категорія в прогнозуванні, і це як це інтуїція. І я завжди кажу, що, наприклад, очевидно, її не можна викладати як курс для метеорологів, там, для студентів. Але коли ти в професії 10 років, 15, ти розумієш, що це, ну, неймовірно важливо. Я навіть такий короткий приклад приведу. От, наприклад, іде атмосферний фронт за усіма професійними схемами прогнозу погоди. Я бачу, що цей атмосферний фронт завтра буде у Києві. Але у Києві спостерігається така висока температура повітря, що я із свого досвіду, по своїй інтуїції, я розумію, що коли він буде перетинати територію Києва, ця температура повітря настільки висока, що повітря висушить вологу, і волога не дійде у вигляді опадів до земної поверхні. Тому я повинна написати, там, наприклад, короткочасний дощ гроза, але я прекрасно розумію, що його шанси дуже невеликі. Тобто, ну, такі от речі, вони ніколи не відміняються і завжди йдуть в рівні з технологіями. Тому що завжди кажуть, кому потрібні ведучі синоптики. Це не цікаво. Вже давно можна замінити, ну, цікавою графікою, наприклад. І взагалі, чи потрібні, от, ну, зараз дійсно розвиток, як ми вже з вами вже говорили, досить високий. Я завжди кажу, що цей, ну, цей людський цей момент, він завжди дуже важливий. І суб'єктивність, і інтуїція також дуже важливі. Так, а от потім хтось побачить прогноз, візьме парасольку, дощу не буде, він буде думати, ну от, магічне мислення спрацювало, я взяв парасольку і дощу не було. І от якраз хотілося би спитати, бо зараз є велика кількість прогнозів, сайтів, застосунків, і вони там ледь не похвилинно розписують, дають детальний прогноз. Наскільки оці дані є релевантними? Тобто ми зрозуміли, що прогнози є досить оціночними, якщо говорити про довгострокову, середньострокову перспективу, а от такі от деталізовані на от найкоротший термін. Наскільки вони є релевантними? Ну, почнемо з величезної кількості, як ви згадали, цих схем, моделей, додатків, сайтів. Там, я вже не знаю, ну, хто вже не займається прогнозом погоди. Всі, всі. Зараз дуже багато застосунків, моделей, сайтів, ну, я вже не кажу навіть каналів,
які нам повідомляють про майбутню погоду, ну, про прогноз погоди. І тут треба дуже важливо дивитися на джерело, тому що безліч цих сайтів, вони просто взяті невідомо звідки, або це в кращ... ну, а в кращому випадку просто якась одна схема чи одна модель прогнозу погоди використовується, і вони шпарять по ній, і вони малюють дівчаток у платтячках, і там, наприклад, і сонечко світить, а хлопчика там у гумовичках і з парасолькою. Ну, і ми повинні здогадуватися, що це там дощ чи там сонячна погода. Ну, тобто це все розраховано на споживача, і до професійної роботи синоптика це не має, ну, ніякого, в принципі, відношення. Те, що в нас на гаджетах є, і це така, ну, як сказати, це така рекомендована література. Тобто це нам рекомендація зорієнтуватися, чи буде надто холодно, чи не буде там холодно. Тобто це абсолютно для споживача ось такі речі. І треба дуже уважно дивитися на джерело. На, у більшості гаджетів, я вже говорила, здається, ну, наприклад, там Weather Channel, ну, там в мене стоїть, ну, багатьох. Це хороше джерело, це професійне, надійне джерело. І вони там щогодини справді оновлюють, у них там, ну, краща така якась можливість. І вони щогодини оновлюють цей прогноз погоди. Але, наприклад, вони не можуть врахувати нюансів. І знову ж таки, от я пишу там в своїй соцмережі, коли рекомендації людям, пишу прогноз погоди, то я, враховуючи інтуїцію, про яку ми з вами говорили, я, мені навіть самі цікаво, я себе досить часто перевіряю, я дивлюся в цьому додатку, і там написано, намальовано, ну, просто збільшення хмарності. А я знаю, що буде дощ. Тому тут треба дуже багато враховувати факторів і довіряти професійним прогнозам погоди. Інше питання, що, ну, всім не вгодиш, комусь треба, когось більше цікавить вітер, наприклад, когось опади, когось температура повітря. Тому забагато цих додатків, я думаю, не треба, ну, ними захоплюватися. Тому що дуже часто вони зроблені недобросовісно і винятково з комерційною метою. Так, мені сподобалася ваша теза про те, що користуємось як рекомендацією, а не твердженням, яке не потрібно спростовувати. Так, і тут, якщо ми говоримо про інтуїцію, хотілося б згадати про таке явище, як народні прикмети. Тобто в нас є дуже багато прикмет, наприклад, там, якщо захід сонця червоний, то завтра буде вітряно. І, безперечно, подібні прикмети, вони є якби культурною спадщиною, але от наскільки доречно спиратися на них зараз, наскільки вони, ну, от подібні спостереження, вони є актуальними там для реалій нашого часу? Абсолютно недоречно на них спиратися, така моя думка. Це все, як ви сказали, там культурна спадщина, це прекрасно, та усілякі приказки, вони так мило звучать, там, чи там жаби кумкають, чи не кумкають, чи горобці стрибають, чи не стрибають, звичайно, до, ну, до професійної роботи моєї, наприклад, це не має ніякого відношення. Це по-перше. По-друге, мене дуже часто запитують насправді про народні прикмети, ну, бо людям це подобається, це так живо, мило, симпатично. І так далі. А в мене кум, коли ловить рибу, він завжди знає там і так далі. Але навіть справа в тому, що всі ці більшість, принаймні, ну майже 100% цих народних прикмет, вони сформовані впродовж дуже тривалого часу, там, не знаю, століття там чи скільки. І за цей час, ну, технологічний вибух стався фактично. У нас настільки все помінялося. Ми навіть з вами в сьогоднішній розмові говоримо про якусь високу ймовірність пустелі на території Чернігівської області. А це все сформовано, по-перше, Бог зна коли. По-друге, Україна є на території України там степ, є лісостеп, є густі ліси, є навіть субтропіки південь Криму. І для кожної такої кліматичної зони чи такого географічного поясу є своя, ну, принаймні, була своя народна прикмета. І вона те, що діє там, ну, я не знаю, там на Волині, воно зовсім не буде діяти на території там Кропивницького, там, наприклад. Тому народні прикмети – це винятково прекрасно, ви мені просто мені допомогли. Я завжди буду тепер казати, що винятково, це культурна спадщина, це дуже симпатично. Часом ці народні прикмети ще, знаєте, можна використовувати, ну, там, на якомусь особистому рівні. Ну, справді, десь хтось щось помічає ввечері, там сидить на дачі, і він уже кілька років помічав, що от, ну, знову ж таки, ті жаби кумкають якось особливо голосно, і там через 3 години буде дощ. Але я, наприклад, як метеоролог, як синоптик, я повинна скласти прогноз погоди, умовно кажучи, вже сьогодні десь до 12-ї години дня. А я не буду чекати, поки жаба закумкає в 9 вечора. Мені це дуже пізно. Ну, ось так.
Так, і ще про одне явище, яке дуже люблять люди, це магнітні бурі. Тобто часто ми можемо почути, що все списується на магнітні бурі, на метеозалежність. І теж хотілося б спитати, наскільки насправді може бути поширеним це явище, і от яка є залежність між людським там самопочуттям, здоров'ям і погодою? Ну, загалом, давайте взагалі поговоримо про метеопатію, у яких перетворилися ми зараз практично всі. Бо щоразу не буває ніякої світської розмови чи розмови там друзів чи сусідів, щоб вони не поговорили, що я вчора цілий день лежала там з мокрим рушником на голові, а що ж ти хотіла, подивися там, яка прийшла хмара чи там. Ну, тобто від погоди дуже стали люди залежними. Я думаю, що це скоріше... Ну, наша нервова система так сильно змінилася, що ми аж так звертаємо на це увагу. У нас занадто багато вільного часу. Коли ти дуже багато працюєш, особливо фізично, особливо раніше, то тобі немає часу сильно звертати увагу на такі речі. Ну, це, можливо, така примітивна моя думка, але, ну, певне тут раціональне зерно є. А що стосується магнітних бурь, ну, я, очевидно, не експерт і не спеціаліст цих магнітних бурях, це фізики, скоріше, так? Ну, але оскільки метеорологія – це фізика атмосфери, трохи там дотично я... Ну, ніби можу про це говорити. Люди це дуже люблять, дуже цим цікавляться. Тому я сама просто стежу за якимись там кілька вибираю прогнозів цих магнітних бур і спостерігаю і повідомляю про це, що от, наприклад, будуть помірні чи не будуть, чи буде активізація магнітного поля Землі. Ну і відомо, ну це так загально ніби відомо, що вона впливає не лише на самопочуття людини, а на систему навігації, там, на зв'язок і так далі, і так далі. Тому насправді магнітні бурі ну, величезну роль відіграють як психотерапевти. Тому що якщо людина дуже погано себе почуває, і вона почула, що є магнітні бурі чи будуть, вона одразу заспокоїться, тому що вона прекрасно розуміє, що це через магнітні бурі. Вона більше не хвилюється, і вже буквально через півдоби їй стає набагато краще. Ну, це якщо йдуться про якісь легкі випадки. Ну, але що цікаво, ви знаєте, я просто сама веду такий, ну, якби, спостереження. Ось, ну, зовсім нещодавно було кілька днів, і, я навіть не пам'ятаю, коли останній раз бачила такі сплески, ну, тобто читала про такі сплески активності. І я себе прекрасно почувала. Мої там знайомі, які такі мають там схильність там, до мігрені чи щось таке, вони взагалі навіть вони кажуть, слухай, ми прочитали, що були магнітні бурі, а я так себе нормально почувала. Тому мені здається, що це теж... потребує додаткового вивчення. Все ж таки наша психологічна, неврологічна, чи як це правильно назвати, система, вона повинна коректуватися якимись іншими речами. Тому говорити про магнітні бурі, що вони однозначно впливають на самопочуття людини, я просто не можу, тому що я, принаймні, не читала такого серйозного дослідження. Можливо, треба покопатися і знайти це. Але такі випадки були, і цей вплив на навігації, на навігаційні прилади, можливо, таке є. Ну, це вже якби з іншої категорії. Так, на жаль, що люди можуть таким чином пропускати якісь сигнали здоров'я, думаючи, що це магнітні бурі, а це потрібно було б звернути більше уваги. От так взяли, заспокоїлись, і трохи їм ця психотерапія не допомогла, зіграла з ними злий жарт. Якщо от говорити про контекст війни, де в нас, чи є така позиція, як військовий метеоролог, чи можна на нього вивчитись, підготуватись в Україні, і чи в цілому в нас це зараз застосовується? І загалом можна поговорити про освіту, як готують метеорологів в Україні, в світі? Ну, метеорологів готують в Україні, це наш університет київський. Географічний факультет, кафедра метеорології, Одеський гідромет, як він там правильно офіційно називається, зараз я не знаю. Це ось два виші, які готують метеорологів, вища освіта там, можна здобути вищу освіту. Військова кафедра є, здається, в Харківському училищі, це якби теж і від Одеського, здається, університету. Я вже точно, я давно закінчила вже виш, і я вже не дуже добре пам'ятаю. Але військові метеорологи, вони були завжди, очевидно.
Там специфіка, можливо, не дуже відрізняється від звичайної метеорології, але очевидно, там, ну, на перше місце виходить ясно, що зондування атмосфери, яке зараз у нас просто не існує, тому що зонди не запускаються в Києві, ніде в Україні, тому що це, ну, зрозуміло, із тої ж причини, чому не літають літаки там і так далі. Так? От, а це дуже хороший напрямок, ну, для розвитку науки. Там напрямок вітру, наприклад. Недавно мене там запитували рівень, як визначається там висота рівня моря, ну, певний пункт там, наприклад. Так? Тому в нас є військові гідрометцентри навіть. Очевидно, що з, ну, зрозумілих причин він такий, можна сказати, секретний об'єкт. Але ця специфіка є, і це, я думаю, що з часом, звичайно ж, війна закінчиться, і, звичайно ж, нашою перемогою, це ясно. Але ця професія, вона не втратить свого значення, тому що ми будемо роздавати досвід всьому світу, і армія завжди буде, і армія повинна бути і далі сильнішою, і будь-яка армія, особливо сучасна, потребуватиме сучасних військових метеорологів. Тому я б, звичайно, ну, рекомендувала, хто обирає собі, наприклад, професію, кого цікавить, от там фізика атмосфери, взагалі там погода, природа, звернути увагу на таку спеціальність. Взагалі на таку спеціальність, як метеоролог, синоптик, вона неймовірно перспективна, неймовірно, тому що так, як у нас, ну, міняється взагалі те, що ми говорили з вами, клімат і технології, як забруднюється земля і так далі, там купа буде своїх напрямків, це там, ну, наприклад, теж агрометеорологія. Я мала дуже цікаві зустрічі з нашими фермерами. Це взагалі неймовірно, взагалі такий пласт, такі цікаві люди, я раніше з ними не дуже спілкувалася, то один такий сказав, мені так сподобалося, каже, якби я знав погоду, як був би Бог, ну, таку перспективну. Тому тут дуже багато напрямків таких, і це дуже сучасні такі напрямки, і цікаві. Ну, звичайно, треба обов'язково вчити і досконально вчити іноземні мови, тому що все ж таки метеорологія має кращий розвиток, ну, в Західній Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді. Тому тут якийсь обмін там досвідом, якісь матеріали, щось таке вчити. Звичайно, це обов'язково, окрім базової освіти, потрібно знання мови, ну, це необхідна така умова, ну, просто необхідна. От. А що стосується військових метеорологів, я ж кажу, що зараз вони вийшли так на такий рівень, і до них особлива увага, до них важко дістатися, і багато приходить запитів, навіть мені часом, від військових, і я не можу зовсім їх скерувати, тому що, ну, знову ж таки, вони такі досить закриті. А, ну, це зрозуміло. Але, повторюсь, дасть Бог, закінчиться війна, і військова метеорологія стане однією з найцікавіших, я думаю, і найтаких престижніших професій. Так, ви також згадали про фермерів і от про те, що якби я міг керувати погодою, був би Бог. І тут мені згадалося існування, ну, таких приладів, які допомагають розвіювати хмари, тобто саму концепцію розвіювання хмар, і часто її застосовують саме в контексті сільськогосподарських земель. І хотіла би спитати вашу думку щодо цього, тому що немає єдиної точки зору, чи взагалі ефективна ось така технологія розвіювання хмар, чи ні. Що ви думаєте з цього приводу? Це дуже ефективна і дуже потрібна ця технологія. У нас її зараз, на жаль, немає. Вона просто знищена. У нас коли стояли на території Криму градобійні загони. І там, наприклад, коли там треба було врятувати урожай від граду, так? Тобто на радарі дивили, коли підходить, вона дуже невелика за масштабом хмара і дуже потужна, наприклад, і зрозуміло, що там висока буде ймовірність граду, то на підході до, там, наприклад, цієї ділянки з якимись там сортами винограду, такими унікальними, її розстрілювали із спеціальних гармат. Там і це була, до речі, дуже вартісна штука насправді, тому що оцю речовину, яку розстрілювали, вона містила срібло. Ну, і ясно, що це було дорого, але це було необхідно. Потім я знаю, що одразу після Чорнобиля на підході до Києва розстрілювали хмари. Я якраз тоді працювала в гідрометцентрі, і ми всі просто скаржилися, тому що за прогнозом погоди йшов атмосферний фронт, і ти точно знав, що буде, ну, пристойний дощ над Києвом. І ми пролітали з прогнозом, і, як ви кажете, нас там всі лаяли, сварили, але просто розстрілювали на підході до Києва, щоб цей дощ не проходив, щоб, ну, то ще така досить висока була ця
радіоактивність. Радіація була ще висока тоді, і тому так. Але потім це все знищилося, пропало. Я не знаю, можливо, якісь є секретні такі ще ці градобійні загони. Ну, мені здається, що ні. А насправді це, ну, це дуже потрібна серйозна штука. Так, дякую вам дуже за цікаву розмову. Вам дякую. Так, було дуже приємно. Нагадую, що в нас в гостях була Наталка Діденко, синоптикиня та метеорологиня, і говорили про погоду, про кліматичну зброю. Тож, до чого ми дійшли, що прогнозам погоди вірити можна, але, як і у фактчекінгу, завжди перевіряємо перше джерело. І якщо вас більше цікавить тема фактчекінгу, підписуйтесь на наш канал.